Друзі, вітаю вас! В даному відео ми з вами розглянемо, що собою представляє кількість теплоти, яка виділяється при протіканні електричного струму, а також закон Джоуля-Венца. І розглянемо, що собою представляє електрична енергія та як вона рахується. Більш того, розглянемо, що собою представляє електрична потужність та як вона взаємопов'язана з електричною енергією та з кількістю теплоти, яка виділяється при протіканні електричного струму. І так, почнемо! Давайте спочатку дещо пригадаємо з попередніх наших відео. Ми знаємо, що порядкований рух електричних зарядів, або в даному випадку електронів, відбувається під дією зовнішнього електричного поля, яке створює джерело живлення, наприклад, батарейка. І цей параметр характеризується різницею потенціалів або напругою. Тобто ми можемо показати, що у нас до зарядів прикладена напруга, або заряди розміщені в електричному полі, на яких діє напруга. На заряди, відповідно, діє сила, так? Але характеризує різницю потенціалів напруга. І також ми знаємо, що коли заряди переміщуються, вони виконують якусь корисну роботу на своєму шляху. В даному випадку, ми з вами показували, це нитка лампи розжарювання. Тобто на своєму шляху електричні заряди виконують роботу. Цю роботу, яку виконують заряди, ще позначають буквою А, і вона у нас дорівнює заряду, помноженому на напругу. Але робота, яку виконує один заряд, нас мало цікавить. Для нас важливо, яку роботу виконує електричний струм. А електричний струм, ми пам'ятаємо, це сумарна кількість зарядів, що проходять через площу поперечного перерізу за одиницю часу Т. Тоді по відношенню до електричного струму всі заряди будуть у нас дорівнювати. Давайте запишемо так. Струм помножений на час. Тоді замість оцього одного заряду ми підставимо сюди добуток струму на час. І отримуємо, покажемо, робота буде дорівнювати струм на час і на напругу. Або більш зручно ми перепишемо таким чином. Напруга помножена на струм і помножена на час. Ось це для нас важлива формула. І ми бачимо, яким чином вона виникла. Якщо ми підставимо одиниці вимірювання, у нас будуть вольти, ампери і секунди. І добуток цих одиниць вимірювань характеризується однією одиницею вимірювання, яка називається джоуль, яка названа в честь англійського фізика Джеймса Джоуля, який займався питаннями теплоти, яка виділяється при протіканні електричного струму. І зараз ми до цього перейдемо. Тобто робота у нас вимірюється в джоулях. І, наприклад, як ми це можемо на практиці з вами перевірити? Скільки джоулів у нас буде виконувати якась робота. Ми можемо взяти акумулятор, далі можемо взяти лампу, далі можемо взяти один мультиметр і другий мультиметр. Одним мультиметром ми будемо вимірювати струм, а іншим мультиметром будемо вимірювати напругу. І також можемо взяти годинник, який у нас буде вимірювати час, в секундах, наприклад, або в хвилинах, або будь-яких одиницях часу. До речі, для таких дослідів зручніше використовувати ось такі щупи, на кінцях яких є або крокодили, або ось такі затискачі. Я ними, бачите, ще ні разу не користувався, саме цими. І давайте, наприклад, ми будемо за допомогою ось цього мультиметру вимірювати напругу. Тоді ми можемо паралельно під'єднатись до кола. Ми можемо до акумулятора підключитись, бо у нас напруга на лампочці буде дорівнювати напрузі на акумуляторі. Бачимо 12,41 вольта. Тепер візьмемо, наприклад, такі щупи з крокодилами. Також саме цими ні разу не користувався, вони нові, але щось тут якісь маленькі крокодильчики, я навіть і не помітив, коли їх купував. Але давайте все ж таки будемо вимірювати струм. Поставимо на 20 ампер і відповідні роз'єми. Вмикаємо. І тепер будемо замикати коло на лампочку. Ми бачимо, лампочка засвітилась і йде споживання електричної енергії. І ми бачимо, у нас напруга 12,14 вольт, буде потроху
знижатися, і ми можемо, наприклад, відраховувати, починаючи з 25 хвилин. Ось 25 хвилин, і ми рахуємо струм і напругу. Напруга буде чуть-чуть просідати. Ось така ідея. Таким чином ми можемо порахувати, скільки енергії у нас буде споживати навантаження наше, і аналогічно ж, скільки енергії буде віддавати акумулятор. Давайте поки що вимкнемо. Нам головне зрозуміти ідею. Можемо порахувати. Робота буде дорівнювати, як в нашому випадку. Вольти у нас було там спочатку 12,41, потім під навантаженням десь у нас було 12,2. Просіла чуть напруга внаслідок внутрішнього опору акумулятора. Ми множимо на струм. У нас десь було 0,32 чи 0,33. І давайте на 1 секунду ми помножимо і отримаємо приблизно 4 джоулі. Якщо у нас буде навантаження працювати 10 секунд, то вже споживання буде 40 джоулів. Якщо 100 секунд, то вже буде 400 джоулів і так далі. Чим для нас ця формула корисна? Справа в тому, що будь-який елемент має якраз певний запас цієї енергії, яка виражається або в міліампер-часах, або в кіловатах, як в акумуляторах електромобілів. І таким чином, знаючи параметри навантаження, або просто виконавши вимірювання, як ми щойно зробили, напруги та струму, ми можемо підрахувати, наскільки нам вистачить акумулятора, чи батарейки, чи іншого джерела живлення при виконанні роботи на якесь навантаження, або просто при підключенні навантаження. Простіше кажучи, скільки у нас може така лампочка просвітитись, пропрацювати, якщо ми її підключимо до акумулятора однієї ємності, або до акумулятора іншої ємності, або до батарейок і тому подібне. Але чим ще відомий Джеймс Джоуль? Одночасно з таким вченим, як Ленц, він займався дослідами по нагріву провідників при протіканні через них електричного струму. І одночасно ці вчені Джоуль і Ленц прийшли до одного і того самого висновку, що кількість теплоти, яку часто позначають ще великою буквою Q, дорівнює або залежить від струму в квадраті, помноженому на опір і на час. І такий закон назвали законом Джоуля-Ленца. Тобто, якщо ми візьмемо звичайний резистор, то в звичайному резисторі вся енергія при протіканні крізь резистор електричного струму буде перетворюватися в тепло. І кількість цієї теплоти визначається опором цього резистору, струмом, що протікає, а точніше квадратом струма, який буде протікати через резистор, і часом, протягом якого буде протікати цей струм. Чим корисна ця формула? Наприклад, в нас є якесь приміщення якоїсь температури, і нам необхідно нагріти це приміщення до якоїсь вищої, звісно, температури. Тоді ми можемо підрахувати за також відомими формулами, скільки нам треба енергії витрачати на те, щоб підтримувати температуру цього приміщення. Наприклад, якщо температура навколишньої середи 0 градусів, а нам треба підтримувати температури приміщення до 20 градусів. Тоді ми можемо знати, в залежності від різної конфігурації приміщення, скільки нам треба енергії, щоб підтримувати відповідну температуру. І знаючи, скільки нам треба енергії, а енергія у нас також, як і робота, вимірюється в джоулях, то тоді, щоб отримати цю кількість теплоти, ми можемо підібрати, наприклад, резистор якогось опору і в залежності від прикладеної напруги, вирахувати в залежності від резистора, від його опору, який буде протікати струм, і таким чином можемо порахувати, якої потужності і якого опору нам потрібен резистор для отримання відповідної кількості теплоти, наприклад, при відомій напрузі в нашій мережі 220 вольт. Аналогічним чином розраховується і нагрівачі, якими ми користуємося, або масляні нагрівачі, або сухі нагрівачі і тому подібне. Але зверніть увагу зараз на такий момент. Ми з вами визначили, чому у нас дорівнює робота. Робота у нас, давайте її тут і напишемо поруч. Напруга на струм і на час. Також із закона Ома ми з вами знаємо, що струм дорівнює напруга ділена на опір. Звідси, якщо ми напругу виразимо через струм і опір, і далі підставимо її в цей вираз
для роботи, то ми з вами отримаємо, що робота у нас буде дорівнювати і на R, і на T, або ж І квадрат RT. І зверніть увагу, у нас що кількість теплоти, що робота мають одне й те саме значення. Давайте запишемо Q дорівнює А і дорівнює І квадрат R і T. Про що це нам знову, скажімо так, каже, так? Що вся робота, яку буде виконувати електричний струм, на резисторі буде повністю перетворюватися в тепло. І з точки зору розглянутих нами раніше відео, ми знаємо так, що шматок проволоки представляє собою кристалічну решітку, наприклад, мідну. І коли електрони рухаються, вони вдаряються якраз в вузли кристалічної решітки, і тим самим провідник у нас дещо нагрівається, а електрони втрачають частинку своєї енергії. Так ось на резисторі якраз вся енергія, яку несуть електрони, буде перетворюватися в тепло. Тобто, якщо я цей резистор підключу до цього акумулятора, то вся енергія з акумулятора буде перетворюватися в тепло. Але якщо я підключу двигун, це вже так працювати не буде, бо більша частина енергії перетвориться в механічну роботу і буде обертатися вал двигуна. Така закономірність відносно тепла, коли у нас вся енергія перетворюється в тепло, характерна лише для резисторів. Ні для конденсаторів, ні для катушок індуктивності це не працює, тільки для резисторів. Звісно, і в конденсаторі, і в катушці індуктивності частина енергії буде перетворюватися в тепло, а інша частина енергії або більша частина енергії буде перетворюватись в інші види енергії, от як, наприклад, на двигуні. Більша частина енергії буде перетворюватись в механічну енергію. Чудово! З питанням енергії ми з вами розібрались. Але для нас ще важливий параметр, наскільки швидко споживається ця енергія. Або ж по відношенню до джерела живлення, наскільки швидко віддає енергію джерело живлення. Наприклад, якщо в нас є якийсь огород, то ми можемо його перекопати за годину, а можемо його перекопати за 10 годин. Тобто у нас в кінцевому випадку буде виконана одна і та сама робота, але час на витрачення цієї роботи затрачений різний. Аналогічно в електричних колах. Одні споживачі електричної енергії можуть більш інтенсивно її споживати, а інші споживачі менш інтенсивно. І цей параметр, який характеризує, наскільки інтенсивно споживається або віддається електроенергія, називається потужністю. Тобто, якщо ми електричну енергію розділимо на час, за який вона споживається, то ми отримуємо потужність. Давайте для себе тут позначимо. Робота, вже знайома нам, формула. Напруга на струм і на час. Або ж струм в квадраті на опір і на час. І якщо ми роботу розділимо на час, за який вона виконується, то ми з вами отримаємо потужність P. Тому ми можемо ще так записати з вами. Підставивши значення для роботи, запишемо напруга на струм на час, ділимо на час. Це у нас буде дорівнювати струм в квадраті на опір на час. Також ділимо на час. Ми бачимо, у нас часи скорочуються, і потужність у нас виходить як напруга на струм, або ж струм в квадраті на опір. І це також дуже важливий параметр будь-якого електричного кола та будь-якого електронного, електротехнічного пристрою, а також і механічних будь-яких пристроїв, тільки там робота буде створюватись не електронами, а якимись механічними силами. Одиницею вимірювання потужності є Вт, скорочено ВТ. Ця одиниця вимірювання названа також в честь Джеймса, але не Джоуля, а Ватта. Джеймс Ватт був шотландським інженером і займався питаннями вдосконалення парової машини, бо на той час ще ніяких електричних двигунів не було. До речі, саме він ввів таке поняття, як кінські сили, а потім вже, коли перейшли до потужності, то одиницею вимірювання потужності назвали в честь якраз Джеймса Ватта. Бо кінські сили також характеризують потужність, з якої виконується певна робота. І тепер зверніть увагу, зараз ми підійшли з вами до основних всіх параметрів електричного кола,
Є, звісно, і інші, але це найпоширеніші, якими ми будемо користуватися весь час. Покажемо струм, напруга, опір і потужність. Знає якісь два ці параметри, ми завжди можемо знайти третій параметр. Це у нас ампери, вольти, оми і вати. І нам достатньо знати лише те, що струм, згідно закону Ому, дорівнює напруга, що ділиться на опір, а потужність дорівнює добуток напруги і струму. І все. Далі, якщо ми знаємо тільки опір і струм, ми можемо виразити потужність через опір і струм. Якщо ми не знаємо струм, а знаємо напругу, ми можемо потужність виразити через напругу і опір. Ось замість струма, якщо ми сюди підставимо напругу, ми отримуємо напруга помножити напруга, що ділиться на опір. І ми отримуємо напруга в квадраті, що ділиться на опір. Також буде потужність. Тобто у нас потужність дорівнює або квадрат струму на опір, або добуток напруги на струм, або відношення квадрату напруги на опір. І будь-який електронний пристрій характеризується саме потужністю. Бо зверніть увагу, напругу ми вже знаємо, наприклад, 220 вольт. Якщо ми з вами знаємо потужність, то ми можемо дізнатись, який струм буде споживати, скажімо так, споживач, електронний або електротехнічний пристрій. Аналогічно, якщо ми знаємо напругу і струм, ми можемо дізнатись, яку потужність споживає пристрій. Тому, як правило, завжди вказують два основні параметри, особливо на наших побутових пристроях, на пральній машині, на холодильнику, на фені і тому подібне. А от для зарядних пристроїв частіше за все вказують, ми бачимо, вихідні параметри напруга і струм. І ми вже самі можемо порахувати, яка ж буде вихідна потужність цього блоку живлення. 5 ми умножимо на 1,8 ампера. І дізнаємося потужність цього зарядного пристрою. Наприклад, якщо ми візьмемо паяльник, то на ньому вказано 220 вольт, тобто куди його можна підключати, до якої мережі, і потужність. І ми, звісно, розділивши потужність на напругу, дізнаємось, який струм споживає наш паяльник, якщо він, звісно, буде працювати на всю потужність, тобто на всі ці 60 Вт. Аналогічно з вами давайте подивимось параметри блока живлення для ноутбука. Ми бачимо, що вихідна напруга постійного струму нас цікавить 20 вольт і струм 16,5 ампера. І щоб ми не рахували, за нас вже порахували. Вихідна потужність буде 330 Вт. І якщо ми 20 помножимо на 16,5, то ми якраз і отримуємо 330 Вт. Аналогічно тут показано AC, input. Тобто вхідна напруга може подаватися від 100 вольт до 240 вольт, частота в діапазоні від 50 до 60 Гц і струм споживання порядка 4,2 ампера, в залежності від напруги. Ось ще якийсь блок живлення, мабуть, від колонок. Бачимо аналогічно. Вхідна напруга, в якому діапазоні, і максимальний вхідний струм. Бачимо 1,5 ампери. А вихідна напруга 24 вольта, 2,5 ампера. Або за нас зразу ж порахували 60 Вт вихідна потужність. Бо для таких блоків живлення це важливий параметр вказувати і струм, і напругу. Напругу завжди потрібно вказувати, бо можна не в ту мережу вимкнути. А от то, що струм і потужність вказується, це більш якраз характерно для таких блоків живлення. Якщо ми з вами поглянемо на електрочайник, на обігрівач, то, скоріш за все, там просто приведуть достатньо, в повній мірі два параметри – це напруга і потужність. І тепер зверніть увагу, ми можемо знову повернутися до нашої енергії, яку споживають прилади, але вже через потужність. Наприклад, ту енергію, яку ми споживаємо з електромережі, яку рахує лічильник електроенергії, частіше позначають буквою W. Ми знаємо, лічильник рахує кіловат-години. Тобто, якщо ми потужність умножимо на час, то ми получимо ці кіловати, які нам нараховує лічильник електроенергії. Аналогічно це ж буде ця сама робота, яку ми з вами раніше розглядали. Тобто, якщо ми замість добутку напруги і струму підставимо потужність, то ми получимо те саме. Аналогічно ми можемо сказати, що вся потужність, яка споживається резистором,
буде перетворено в тепло, згідно закону Джоуля Ленца. Ватт-секунда, якщо б ми так підставили, вати і секунди, ми б з вами отримали джоулі. Це дуже маленька одиниця вимірювання стосовно споживання нами з мережі електричної енергії. Давайте з вами порахуємо, наприклад, скільки у нас електроенергії буде споживати нагрівач потужністю 2 кВт. Покажемо потужність 2 кВт. Це 2000 Вт. Якщо він у нас буде працювати час протягом 8 годин в місяць на 30 днів, тоді ми з вами отримуємо всі кіловат-години, які буде споживати цей нагрівач. Покажемо так. Тут ми тоді можемо вже вказувати не в джоулях, а кіловат-годинах. Хоча ми їх також можемо перевести в джоулі, бо ми бачимо, що це ніщо друге, як джоулі. Але на практиці зручніше, особливо при оплаті рахунків, користуватися кіловат-годинами. І на лічильнику навіть приводять так кіловат-години. І вартість також приводиться для кіловат-години. Давайте порахуємо. 2 ми помножимо на 8 годин і помножимо на 30 днів. Отримаємо 480 кіловат-годин. І тепер, знаючи вартість, покажемо так в гривнях, 1 кВт, зараз, здається, якщо не подорожчало, 4 гривні 32 копійки, ми можемо порахувати, скільки нам обійдеться використовувати обігрівач потужністю 2 кВт протягом 8 годин за місяць. Давайте порахуємо. Це в нас буде дорівнювати 480 множимо на 4,32. Отримуємо немало. 2073 гривні 60 копійок. А уявіть, якщо він буде працювати 24 години на добу, тоді нам необхідно цю суму помножити на 3. Це буде 6200 чимось гривень. Тільки на один обігрів 1-2 кВт обігрівача. Стосовно потужності, як ми можемо виміряти потужність? Існує прилад, який називається ваттметр. Аналогічно, як існує вимірювальний прилад, який називається омметром. Хоча, насправді, ми опір вимірюємо не прямим способом, а за допомогою способу амперметра, вольтметра. І далі, скориставшись законом Ома, знаходимо опір. Аналогічно це відноситься і до потужності. Ось наша схема, в якій ми вимірюємо напругу одним мультиметром, струм другим мультиметром. Давайте зараз виконаємо відповідні виміри. І ось ми бачимо 12,02 вольта і струм 0,34 ампера. Давайте поки що розімкнемо коло. Давайте тоді підрахуємо, яку ж потужність споживає наша оця лампочка. Запишемо У на І. Ми можемо округлити. 12 помножити на 0,34. І отримуємо приблизно 4 Вт. Але якщо ми поглянемо на цю лампочку, то ми побачимо, що на ній вказано 12 вольт, 5 Вт. А в нашому випадку, ми з вами тільки що перевірили, 4 Вт. Звісно, є деяка похибка вимірювання мультиметром і так далі, але все ж таки більша похибка потужності саме цієї лампи. Тобто ми бачимо, насправді потужність даної лампи на 20% менше заявленої. Таким чином, до речі, ми можемо перевіряти й інші різні прилади, і ви побачите, що дійсно електрочайники видають меншу потужність, ніж заявлено, і інші пристрої видають дещо нижчу потужність, ніж заявлено. Це знову ж економія, бо, наприклад, чим більш потужніша ця лампа була б, тим ця нитка розкалу, вона тут, мабуть, найдорожча, повинна б мати тоді більший переріз і так далі. Тобто на її виготовлення пішло би більше цього дорогого матеріалу. І тоді би лампочка в цілому би вийшла дорожча. А так, непомітно, замість 5 Вт підсунули 4 Вт, начебто світить, все нормально, але насправді ось так. А якщо б вартість була пропорційна потужності, то тоді на 20% економія з кожної лампи або заробіток більший на 20% з кожної лампи. Ось такі нюанси стосовно потужності електричної енергії, кіловат-годин, роботи та нагріву. А на цьому ми закінчимо дане відео і до зустрічі в наступному відео.